Зловмисниці вже оголошено про підозру за частиною 3 статті 135 Кримінального кодексу України та залишення матір'ю своєї новонародженої дитини в небезпеці, що призвело до смерті. Санкція цієї статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Найближчим часом їй буде обрано міру запобіжного заходу. Наразі слідчі дії тривають. Дитину народила в домашніх умовах, після чого вивезла в Полонне в район залізничного вокзалу та залишила на призволяще. Факт нещодавньо народження жінкою дитини підтвердив огляд у лікаря-гінеколога.